Українські захисники з 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади прорвали одну з ділянок російського кордону у межах операції у Курській області. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону із початку операції на території Курщини. ДШВ опублікували відео операції, де показано пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід десантно-штурмових підрозділів на ворожу територію та перші бої, включаючи знищення опорного пункту противника. На кадрах можна побачити різні дії українських сил оборони, як це відбувалося, ну і глянути також, як танкісти ДШВ розбирали опорний пункт противника. Частину із цього вражаючого відео дивимося разом із вами. Я ж нагадаю, що українська військова операція у Курській області розпочалася 6 серпня цього року. Президент Володимир Зеленський визнав значний прогрес, досягнутий українськими військами, заявивши, що Україна відсунула війну на землю агресора. Українські війська зараз контролюють понад 100 населених пунктів, що охоплюють територію площею близько 1294 квадратні кілометри. Окрім цього, Володимир Зеленський зазначав, що операція у Курській області виконує своє завдання. Завдяки їй Україна відтягнула сили ворога. Йдеться про 42 тисячі росіян, а може бути і 60 тисяч. Я також нагадаю, що іноземні медіа писали, що Росія могла знати про плани України провести операцію у Курській області, однак не приділили цьому достатню увагу. Далі ми з вами переходимо до міжнародної арени і оглянемо низку важливих матеріалів. Один з них є дуже і дуже цікавим і ставить перед нами низку риторичних питань, які згодом обговоримо з експертом. У Путіна погано працює фантазія. Приблизно з таким коротким висновком напередодні вийшла стаття у виданні The Washington Post. Це якщо дуже коротко, якщо ж говоримо про зміст, тоді варто озвучити наступне. Путін ще не придумав, чим замінити ядерні погрози, адже світ на них більше не ведеться. Коли на початку цього місяця російський президент попередив, що схвалення Заходом ударів України вглиб Росії означатиме, що Москва перебуває у стані війни з НАТО, російські пропагандисти кинулися брязкати ядерною зброєю. Олександр Міхайлов, директор бюро військово-політичного аналізу Російської Федерації, закликав розбомбити фанерні макети Лондона та Вашингтона разом із репродукціями Букінгемського палацу, Бігбена та Білого дому для симуляції ядерних ударів, щоб вони так горіли. Спікер Нижньої палати В'ячеслав Володін попередив про так звану міфічну відповідь Заходу, заявивши, що Росія дасть відповідь із застосуванням потужнішої зброї на можливі удари по країні західними далекобійними ракетами. Сказав, що удари по Росії начебто призведуть до війни з ядерною зброєю і навіть пригрозив Європарламенту. Європарламент має саморозпуститись після заяви із закликом зняти обмеження на удари вглиб Росії західною зброєю, заявив Володін. За його словами, цей заклик веде до світової війни з використанням ядерної зброї. Однак, незважаючи на їхні гучні, голосні і подекуди хаотичні заяви, всередині Кремля зростає визнання того, що неодноразове використання ядерної загрози починає втрачати свою силу, а червоні лінії Москви постійно перетинаються. Натомість аналітики та чиновники, близькі до високопоставлених російських дипломатів, заявили, що Путін розраховує на більш нюансовану та обмежену відповідь Заходу, яка потенційно дозволить Україні використовувати ракети більшої дальності для ударів по Росії. Був перебір ядерних загроз, сказав російський чиновник на умовах анонімності. До таких заяв же є імунітет, і вони нікого не лякають.
Російський науковець, який має тісні зв'язки з високопоставленими російськими дипломатами, погодився, назвавши ядерний варіант найменш можливим зі сценаріїв, оскільки це дійсно призведе до незадоволення серед партнерів Росії на глобальному півдні, а також тому, що, очевидно, з військової точки зору це не дуже ефективно. Уся ця дискусія про ядерний поріг перебільшує загрозу такого типу ескалації та недооцінює можливість альтернативних варіантів, додав академік. Оскільки Захід має глобальну військову інфраструктуру, можна знайти багато вразливих місць. Далі слухаємо детальніше. Путін шукає низку варіантів, щоб стримати підтримку Заходу для України та спробувати впровадити свої червоні лінії, сказала Тетяна Станова, засновниця французької компанії політичних консультацій Air Politic. Є варіанти, які він не хоче розгортати, є варіанти, які він готовий розглянути сьогодні, сказала вона, і він вважає ядерну зброю найгіршим варіантом для всіх, включаючи себе. Ядерні заходи або прямий напад на територію НАТО будуть розглядатись лише в тому випадку, якщо Путін відчує, що існує загроза існуванню Росії в її нинішньому вигляді, коли він вважає, що іншого виходу немає, сказала Тетяна Станова. Для такої ситуації Захід повинен піти набагато далі, ніж те, про що він зараз говорить. Путін вважає ядерну зброєю найгіршим варіантом для всіх, включаючи себе. Ось така цитата. Бачите, аналітики нарешті про це говорять. Так би мовити, почали про щось здогадуватись. Далі видання підсумовує. Російські офіційні особи вже, здавалося, були певною мірою заспокоєні явними коливаннями Сполучених Штатів щодо скасування обмежень на нанесення ударів Україною по військових цілях у глибині Росії за допомогою західних ракет. Зростало очікування, що якщо дозвіл буде надано, то він буде дуже обмеженим. Однак на Путіна все ще тиснуть, аби він якось, хоч якось відповів і не допустив постійного перетинання його червоних ліній. Є розуміння, що червоні лінії, проведені Москвою, Заходом ігноруються, і з боку Москви повинні бути вагоміші та суттєвіші кроки, щоб продемонструвати серйозність своїх намірів, сказав російський анонімний академік. Після вторгнення Росія застерігала Захід від постачання Україні сучасних винищувачів, як от F-16, основних бойових танків і ракет, і врешті-решт усе це не справдилося, ось ці погрози, так? Путін бачить тенденцію, коли західні союзники України продовжують дозволяти Києву крок за кроком розширювати свою діяльність, і ця тенденція його лякає, пишуть журналісти, особливо якщо це призведе до збільшення ракетних ударів усередині Росії. Але дещо вони все ж таки можуть придумати, ці окупанти. Москва може відповісти диверсійними операціями проти військових цілей або іншої інфраструктури на Заході, де участь Росії буде важко довести. Вона також може звернутися до проксі-груп, які вже борються з інтересами Заходу, як от ополчення хуті в Ємені, яке атакувало кораблі в Червоному морі, сказав Лоуренс Фрідман, почесний професор воєнних досліджень у Королівському коледжі в Лондоні. Можливі відповіді можуть включати і закриття посольства Великобританії у Москві та низку інших отих підлих діянь, які, знаєте, навряд чи здивують, бо для Росії все, що притаманне, це от підлість і ті пустопорожні погрози.